Вітаю, підсумок 3 січня до вашої уваги. Затримали і вручили підозру електромонтеру та директору підприємства, яке робило капітальний ремонт ліфта, де загинув двомісячний малюк. Про це повідомили опівдні на спільному брифінгу, що його проводила прокуратура та поліція. Кримінальне провадження відкрили вчора, попередня стаття була «Вбивство через необережність». Сьогодні перекваліфікували його, обом чоловікам закидають порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою, що призвело до загибелі дитини. Керівника підозрюють, крім усього, у зловживанні, що призвело до тяжких наслідків. Йдеться про вчорашню подію на вулиці Супруна, 32/1 у Сумах. Там ліфт затиснув немовля, дитина померла. Впродовж останніх 2 місяців було 4 випадки, коли він ламався, в тому числі двері до кінця не зачинялися, або навпаки, двері були зачинені, а ліфт їздив між поверхами. Саме тому мешканці телефонували на аварійну службу, виходили монтери і, напевно, через це, через численні скарги, електромонтер і вчинив свої дії, зокрема, у невстановлений спосіб, він шляхом приєднання дроту до 2 клем, по суті, дозволив ліфтовій кабіні рухатися між поверхами при незачинених дверцятах. Тому ми вважаємо, що коли дідусь з візочком виїздив з ліфтової кабіни, хтось на інших поверхах внизу натиснув просто кнопку виклика, і ліфт самовільно рушив вниз. За словами начальника Сумського відділу поліції Павла Карабути, попередньо судово-медичний експерт установив, що малюк задихнувся, також у нього був перелам кісток основи черепа. Точну причину смерті дитини знатимуть після розтину. В ліфту після прогулянки піднімалась родина з 1-го поверху. Це мати новонародженого, а також її дідусь. Піднявшись на 9-й поверх, мати вийшла першою. Дідусь, коли витягав коляску з приміщення ліфтової кабіни, наполовину, коли він її витягнув, двері ліфта зачинилися, і ліфт здійснив рух донизу. Таким чином коляска була заблокована під кутом 45 градусів між верхньою частиною ліфта, тобто потолком, а також підлогою під'їзду. Таким чином дитина була затиснута. Чоловікам загрожує до 8 років позбавлення волі. Матеріали для обрання запобіжного заходу до суду передадуть завтра. Як сказав прокурор, вони проситимуть взяти підозрюваних під варту. Будинок, де все це сталося, утримує керуюча компанія «Домком Суми», технічне обслуговування ліфтів, складова його тарифу. Обслуговує ліфт, двері якого затисли немовля, приватна компанія «Міськ Суми Ліфт». Вона також робила у 2017 році капітальний ремонт підйомників у цьому будинку на замовлення Департаменту інфраструктури. Ліфти знаходяться на балансі комунального підприємства «Суми Теплоенергоцентраль», тобто у нього мають бути всі технічні та дозвільні документи на ліфт та його експлуатацію. Тему продовжить Євгенія Токарєва. Вона збирала комунальну частину цієї історії, зокрема, дізнавалась, як сьогодні працюють ці підприємства. За адресою провулок Громадянський 7 знаходиться декілька підприємств, в тому числі і «Міськ Суми Ліфт», директора якого та одного з працівників вчора затримала прокуратура через смерть малюка у ліфті. Як працює підприємство сьогодні, ми намагались дізнатися, але нас на територію не пустили. Руководства нема, зараз не пропускати нас. А нікого зовсім немає? Керівництва немає, сказали не пускати. Мій безпосередній начальник, директор охорони, сказав, що нікого немає. Головний інженер на лікарняному вже тиждень. Директора ще не було. Двері приймальні Дмитра Шевчука, директора підприємства «Домком Суми», сьогодні зачинені. Диспетчери від знімальної групи ховаються. Ми не даємо ніяких коментарів, нічого. А директора немає? Нема директора, директор теж немає. А директор взагалі сьогодні був на місці? Після обіду Дмитро Шевчук на робочому місці не з'явився. Телефон його не відповів. У бухгалтерії нам сказали, він у відпустці. А це «Суми Теплоенергоцентраль» – третє підприємство, куди ми прийшли. Я сказав і все. Що в мене, я вам нічого не скажу нового, бо в мене немає інформації ніякої. Євгенія Токарєва, Владислав Бурнаков, Віктор Лапченко. Новини на ЮАСуми. Ліфт часто ламався, розповіла нам вранці жителька будинку на Супруна 32/1 Віра Тарасенко. Мешкає жінка тут 3 роки, вона пенсіонерка, живе у сусідньому під'їзді, це її ліфт.
просто руйнували. А то буває так, що, знаєте, як отак, ду-ду-ду-ду-ду-ду, поки закриється. Ну, я поки не траплялось, нічого не страшно так було. А тепер страшно йти. І заходить і в ліфт. У тому ж під'їзді, де загинула дитина, живе її онук, а сьогодні там ліфт не працює. Після ремонту дуже часто ліфт ламається. Дуже часто. Я сама лічно, я сама пенсіонер вдома з 7-го етажа. Я визиваю почти кожен раз усіх. У цьому під'їзді онучка живе на 7-му етажу. Дуже із малою дитиною. Дуже часто я теж визиваю. Наприклад, на 7-й етаж. На 7-й етаж. Той, вийдеш. Уже назад, уже немає нічого не той. Як повідомив профільний заступник сумського міського голови Олександр Журба, Григорія Яременка, директора департаменту інфраструктури міста, сьогодні відсторонили від посади. Міським головою створена робоча група щодо вивчення ситуації дій посадових осіб. На даний момент тривають слідчі дії. Під час роботи комісії буде відсторонений від роботи директор департаменту інфраструктури. Даний структурний департамент відповідає за експлуатацію житлового фонду. Багатоквартирні будинки мають бути списані з балансу відповідно до закону. Також є процедура списання будинків з балансу. І, на жаль, Сумська міська рада цього не виконує. Стосовно призначення відповідальної особи за призначення відповідальної особи за експлуатацію, то тут має призначати безпосередньо суб'єкт господарювання, який здійснює технічне обслуговування ліфтів. Нагадаю, капітально відремонтували ліфт, який насмерть затис немовля у 2017 році. Сума тендеру, який виграла ТОВ «Міськ Суми ліфт» – понад 261 тисяча гривень. У листопаді, повідомив сьогодні керівник Сумської місцевої прокуратури Сергій Могильний, гроші були перераховані підприємству. Акти закрили на 245 тисяч гривень. На 2 роки ліфт мав гарантію, на 4 роки йому давали термін експлуатації. Ми намагались дізнатись позицію Григорія Яременка щодо відсторонення від посади. Слухавку чоловік упродовж дня не брав. Так само не знімав слухавку і адвокат Євгена Костенка, це директор міськ Суми ліфту Олег Оніщенко. Але ми залишаємо за ними право на відповідь у нашому ефірі. Після новини про загибель дитини у ліфті на вулиці Супруна у Сумах у соціальних мережах користувачі почали обговорювати правила експлуатації пасажирських ліфтів. Зокрема, чи можна, чи не можна возити там дітей у візках і як саме. І з цим питанням ми пішли до тих, хто перевіряє такі конструкції на безпеку і людей, які живуть у багатоповерхівках і мають ліфти. Ігор Назаренко далі. Я дивився щодо права, так би мовити, користування ліфтом. Там зазначено, що діти дошкільного віку мають, якщо вони там були в візку, тобто вони їх мають треба брати на руки. Чим внормовані ці правила? Правила безпечної експлуатації будови і безпечної експлуатації ліфтів. Там є правила користування ліфтом. Там це прописано. Чи у всіх ліфтах є такі правила? Вони повинні бути на першому поверсі, де написано, як користуватися ліфтом. А хто слідкує за тим, щоб вони мають були бути? Експлуатуюча організація. У зв'язку з цим випадком у вас призначена якась перевірка? У нас повноваження тільки, якщо дозволить центральний апарат. А центральному апарату должен дозволити Мінсоцполітика. І то зараз узгоджується це все. А от такі ми отримали відповіді на питання, знають ті, хто живе у під'їздах, із ліфтом правила користування пасажирським підйомником. Дитину пропускаєш вперед і тримаєш за руку її. З коляскою не знаю, занадто доросла вже. А хто перше заходить в ліфт, дорослий чи дитина? Дитина. Дитина? Так. А якщо з коляскою? То потрібно маму пропустити з коляскою. Спочатку я заходжу, тоді дитина. Виходимо наоборот. А якщо з коляскою? З коляскою, ну, взагалі, де придержувати двері треба. Спочатку заходить дорослий, потім дитина. Спочатку заходить дорослий, потім дитина. Спочатку заходить дорослий, потім коляска також, або треба заходити удвох. Фактично ніхто із сумчан, яких ми опитали, не знає правил, як правильно заходити в ліфт з дитиною малолітньою. Ніхто точно не відповів, як треба себе поводити, коли заходиш в ліфт з коляскою, в якої є маленька дитина. Згідно з правилами користування пасажирським ліфтом, є 3 вимоги.
При вході в кабіну ліфта з дитиною введіть першим. При виході з кабіни пропустіть дитину вперед. Під час перевезення дитини в колясці візьміть дитину на руки. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, новини на ЮАСУМИ. Начальник відділу обласного управління Держпраці Владислав Бойко нам сказав, після капремонту ліфта у будинку на вулиці Супрона 32/1 провели експертне обстеження підйомника і видало позитивний висновок ТОВ «Експерт-ліфт». Термін наступного технічного обстеження планувався на жовтень 2021 року. Зазначу, за інформацією Єдиного державного реєстру фізичних і юридичних осіб, ТОВ «Експерт-ліфт» зареєстровано за тією самою адресою, що і ТОВ «Міськ Сумиліфт», місто Суми, провулок Громадянський, 7. Останнє – «Міськ Сумиліфт», дочірнє підприємство іншої приватної компанії «СКС Консалт». У його засновниках – Олександр Сиса та Євген Скоробагацький. Останній є директором комунального підприємства «Сумитеплоенергоцентраль», а Олександр Сиса – директором ТОВ «Експерт-ліфт». І обидва його засновники. Наразі ми намагаємось отримати коментар Олександра Сиси щодо такого збігу обставин, поки він слухавку не бере. Нагадаю, Євгена Скоробагацького сьогодні ми на робочому місці не застали, а на дзвінки він не відповідає, але ми також залишаємо за ним право на відповідь у нашому ефірі. У вересні 2017 року у Луцьку також у ліфті загинула людина, 28-річна жінка, її розчавило. Так само, як і у Сумах, це був ліфт після капітального ремонту. Тут наружні, а там другі є двері. Ото ці закривалися, а ті ні. Очевидно, її захопило і понесло. Петро Панасюк – мешканець 9-поверхівки, що на проспекті Молоді, 19А. Чоловік розповідає, як вчора ввечері у його під'їзді ліфтом вбило 28-річну сусідку. Каже, жінка не встигла зайти, як кабіна почала рухатись, і її защемило у шахті. Її захопило, видно, зім'яло, скрутило все цього. Там, мабуть, голови нічого є. Вийшов з квартири, вже люди позбиралися. Кажу, що хтось застряв у ліфті? Ой, каже, не питайте. Потерпіло просунуло шахтою ліфта кілька поверхів. На третьому кабіна підйомника зупинилася. Щоб витягнути пасажирку, викликали рятувальників. Щоб дістати потерпілу з фактично шахти ліфту, рятувальники застосували спеціальний інструмент, шансовий інструмент і механізований інструмент. Ну, процес був досить тривалий і трудомісткий. Але допомогти жінці вже на час прибуття рятувальних підрозділів було неможливо. Ліфту майже 40 років. Термін експлуатації давно сплив і нещодавно його вкотре віддали на капітальний ремонт. За це зібрали гроші з усього під'їзду. Ми позбиралися з кожної квартири по 352 гривні. От, вони його так провели, що він ще працював гірше, як до того було, понімаєте? Нажав, а він почав їхати і на ходу двері закриватися. Заїжджаю додому. Дружина каже, і тьоща, дзвонили, каже, тьоща каже, що виключить ліфт, бо то ж біда буде. Сталася біда. Скарг зауважень до роботи ліфта не було взагалі ніяких. Роботи були виконані згідно проєктно-кошторисної документації в повному обсязі. Був ліфт випробуваний і введений в експлуатацію. За фактом смерті жінки поліція Луцька відкрила кримінальне провадження, стаття «Службова недбалість». Винним, якщо таких знайдуть, загрожує від 2 до 5 років в'язниці. Станом на сьогодні слідство триває, до суду воно не дійшло. У Луцькій міській раді після того, як у тому ліфті загинула жінка, на модернізацію ліфта та такого ж у сусідньому під'їзді з бюджету вирішили витратити 1,5 мільйона гривень. Перед Новим роком ліфт ремонтували від вересня 2017 року і до цього часу він не працював. Додам, що за 4 роки у Сумах капітально відремонтували 520 ліфтів. Таку інформацію нам сьогодні озвучив речник департаменту інфраструктури Віктор Павленко. За останні 2 роки витратили на це майже 60 мільйонів гривень. Це гроші платників податків Сум. І на цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре. Бувайте.